Інформаційна команда телеканалу «Миколаїв» продовжує для вас свою роботу. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. Добрий день. Мітинг біля будівлі міської ради та конфлікт у сесійній залі. Так розпочалось чергове пленарне засідання сесії міської ради. На місці працює наша кореспондентка Вікторія Чернявська. Зараз вона з нами на прямому зв'язку телефоном. Вікторія. Перед початком сесії біля приміщення міської ради зібралась група людей, які виступали проти керівничої компанії «Місто для людей». Також були групи молодиків, які не повідомляли, чому власне вони сюди прийшли. Як почалася сесія і почали розглядати порядок денний, кілька молодиків зі стаканчиком в руках сказали охоронцям, що вони несуть каву депутату. Їх пропустили, і вони облили місцем цього стаканчика трьох депутатів. За словами, потім їх затримали і направили до райвідділку. Одному із учасників цієї події немає ще 16 років. Його навіть не зареєстрували до документів стосовно допуску до ради. Також після цього була оголошена 15-хвилинна перерва. Після неї очистили залу, але все одно депутати відмовлялись працювати. Після невеликої розмови та відновлення засідання сесії було прийнято рішення оголосити довшу перерву. Поки що невідомо, скільки вона буде тривати. Всі незадоволені жителі, які хотіли, щоб їхні питання розглянули на цьому засіданні сесії, перейшли до кабінету голови Миколаївської міської ради, Миколаївського міського голови Олександра Сінкевича і очікують на його прибуття. Зараз вони поки що забарикадували там прохід, і ми чекаємо, як буде розвиватися надалі ситуація. Дякую, Вікторія. Розширений сюжет дивіться о 17-й годині і до інших новин. 12 травмованих. Сьогодні на вулиці Троїцькій сталася аварія. Мікроавтобус «Мерседес-Бенц», що рухався маршрутом номер 43, врізався у сідельний тягач «Сканія». Є травмовані. Водій маршрутки розповів, що зіткнення сталося через те, що його засліпило сонце. Получилась такая ситуация, что очень сильно ослепило солнце и совершали обгон моего транспортного средства. Вийшла така ситуація, що дуже сильно засліпило сонце і здійснювали обгін мого транспортного засобу. І так як я відволікся на звуковий сигнал автомобіля, сталося зіткнення з причепом вантажного автомобіля. Пасажири, значить, я відкрив двері, почав всім, у кого були візуальні ушкодження, почав надавати допомогу, аптечку, коротше, всім допомагав, кому можна було. Я прошу вибачення, чесно. У Миколаївській області біля селища міського типу Криве Озеро у 6 ранку сталася аварія. Аварія сталася на 290-му кілометрі дороги Одеса-Київ у Кривоозерському районі. Мерседес-спринтер з білоруською реєстрацією врізався у вантажний підйомний кран Міцубісі, який їхав попереду у попутному напрямку. У салоні мікроавтобуса було 8 чоловік. В результаті дорожньо-транспортної пригоди травмовані 6 громадян Білорусі віком від 43 до 66 років, у тому числі водій мікроавтобуса. У результаті дорожньо-транспортної пригоди 6 осіб, громадян Республіки Білорусь, з травмами різного ступеня важкості доставлено у Кривоозерську центральну районну лікарню. Стан їх оцінюється як різної ступені важкості, стабільний, середній та легкої важкості. Усі отримують необхідну медичну допомогу та знаходяться під наглядом лікарів. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція зазначеної статті передбачає до 8 років ув'язнення. Зараз поліція встановлює усі обставини дорожньо-транспортної пригоди, також її причини. На місці події ще продовжує працювати слідчо-оперативна група Кривоозерського відділення поліції, слідчі слідчого управління та криміналісти. Також про події сповіщено Міністерство закордонних справ. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї презентували проєкт «Музейна фотошкола. Час застиг в об'єктиві».
Протягом 6 тижнів школярів безкоштовно навчатимуть мистецтву фотографії. У проєкті беруть участь 5 десятків хлопців та дівчат. Це діти-сироти та переселенці. Тут я планую навчитися правильно робити фотозйомки. Також побачу ілюстрації до нашого міста Миколаєва. Кіра Щербина розповідає, сама не дуже полюбляє фотографуватися. Найбільше подобається робити світлини того, що її оточує. Це погода та природа. Дуже люблю небо фотографувати. Так люблю ще фотографувати навіть якісь цінності, які подобаються не тільки мені, і моїм друзям. Проект «Музейна фотошкола «Час застиг в об'єктиві» реалізується у рамках програми «Малих градів» від Інституту Гетте. Наш заклад приймав участь у конкурсі грантових проєктах під спільною назвою «Культ чи культура», і музейна фотошкола була серед переможців цього конкурсу. Буде проведено цикл занять для учасників фотошколи з основ фотомистецтва. Також будуть проводитися екскурсії по експозиції Миколаївського обласного краєзнавчого музею та по історичній частині міста Миколаєва. Що саме діти будуть робити? Будуть фотографувати музейні експонати, будуть фотографувати історичні пам'ятні місця нашого міста Миколаєва. В рамках презентації відбувся перший урок «Основи фотографії». Учням розповіли, як правильно тримати фотоапарат та будувати композицію. Навчали дітей, як правильно фотографувати на мобільний телефон. Діли увагу, як тримаються мої руки в цей момент. Коли я з вами говорю, мої локті в сторону. Коли я знімаю, мої локті прижати тіло. По завершенню проєкту відбудуться 2 фотовиставки, у яких діти продемонструють результати навчання. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Про ці та інші події більш докладно дивіться у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини о 17-й годині. Тоді побачимось.